Бердянські служителі церкви перейшли на сторону окупантів, а мелітопольські зрадники вже планують втечу. Останні новини з тимчасово окупованої території Запорізької області. Далі у нашому випуску. До тимчасово окупованих територій Запорізької області загарбники продовжують завозити ерефівську макулатуру для учнів шкіл. Не забули привезти й підручники з основ військової підготовки для старших класів. Тим часом з одної з бердянських бібліотек окупанти виносять літературу та завантажують у автівки, повідомляють містяни. А от бердянські представники Української православної церкви Московського патріархату активно співпрацюють з окупантами. Зокрема, єпископ Бердянський та Приморський Єфрем і його посіпаки. Бердянці кажуть, що зрадники проводять богослужіння з відповідною пропагандою. Деякі зрадники вже починають планувати втечу з тимчасово окупованих територій. Дехто міркує, що надавши потрібну інформацію українським правоохоронцям, уникне покарання. Проте це не так, повідомив міський голова Мелітополя. Наші мешканці розповідають, що просто в ресторані Мелітополі в кафе сидять і колаборанти вже спілкуються, як бігти, через Крим бігти, через Донець бігти. Це було спілкування колаборантів, які захопили сьогодні наше вагонне депо в місті Мелітополі. Є реальні приклади. Тож сьогодні вони намагаються шукати для себе прихисток. Також є інформація від центру супротиву, що більш ніж 500 колаборантів з Херсона і також частково Запорізької області вже розміщені на території Криму. Але слід зазначити наступне, що всі вони точно не збіжуть. Псевдокерівник Запорізької області Балицький прозвітувався перед кураторами про початок роботи швейних фабрик після так званої націоналізації. Нині вони шиють спецодяг для Другої армії світу.